Краще наймати людей, бо якщо хочеш зробити ремонт, ти сам того не зробиш. Своє діло повинен робити професіонал. Я в своєму житті десь 15 квартир міняв з життям і завжди робили професіонали, бо на це є професіонали. Я робила ремонт своїми руками і мені подобалося, робила дитячу кімнату. Ну, ми поки що самі. А якщо щось таке, ну, серйозне, потребує майстра, то майстра собі наймаємо. Професіоналів наймали. Якщо хтось чоловік розуміє, то, звісно, краще самому робити. А ніхто, у кого нету часу, у кого є гроші, тот, звісно, наймає. Ми взагалі-то не робимо ремонт власноруч. Але коли не вистачає часу, то не наймаємо професіоналів, які зроблять так, як потрібно, і професійно. Професіонально, якщо гроші є.